Музика, яка відкликається перш за все у вас ось тут, в душі, і, звісно, були правильні ритуали. А музику слухати і пити правильний чай, а особливо, коли це чайна церемонія, це взагалі ідеально. Тому увага, далі про чайну церемонію. Чай – величний та таємничий, смачний і легкий водночас. Традиційна чайна церемонія поєднує чотири принципи – гармонію, чистоту, повагу та спокій. Народилася ця традиція в Китаї за часів династії Цинь. З давніх часів чай вважався дуже корисним та навіть цілющим напоєм. Його властивості дозволяють зберегти молодість і відновити нервову систему. Аби приготувати ідеальний чай, його треба залити чистою водою. А саме порожній чайник нагрівається гарячою водою, а потім очищується. До напою можна додавати різні спеції. Той самий напиток, який на вулицях і везде можна попити, це не масала чай. Це мілк чай. Імбір внутрі ковшика, прямо в тому місці, вірніше, прямо в той ємкості, в якій ви будете варити сам чай. Для чого я це роблю? І не тільки я, а багато індуси по утрам до восходу сонця. Для того, щоб сок із імбиря вийшов. Просто, якщо його нарізати, не буде такого ефекту. Іменно от роздолблений корінь імбиря дає такий бешений аромат. Різновидів сорту чаю безліч. Найвідоміші для вживання – чорний чай, зелений, білий чай, червоний чай. Що чорний чай п'ють люди, яким не вистачає кофеїну. У складі чорного чаю міститься речовина танін, що зміцнює імунітет. Але найбільша особливість напою – здатність цілити думки людини, прискорюючи тим самим вихід із пригніченого стану. Дальше. Ослабляйте, дай тебе попити. Так, слышиш. Так, это она уже залила в чай сразу, так? Ишь ты. Бадьорить і зміцнює серцево-судинну та імунну системи. Це про зелений чай. Його вважають еліксиром довголіття і найчастіше п'ють при схудненні. Він також може допомогти відкрити заблоковані енергетичні канали. Засипаємо чай в гайвань, обливаємо водою. Немного помешиваем чай крышкой гайвани. Тим самим очищаємо чай від пилі, ждемо 5-10 секунд, виливаємо. Заливаємо кілька разів водою, чекаємо 10 секунд і можемо пити. Це мистецтво приготування білого чаю. Він має тонізуючу дію та антиоксиданти в складі. А ось червоний чай не тільки смачний, але й помічник в очищенні організму. Він прибирає млявість шкіри, омолоджує та оздоровлює її. Тим, хто має висипи чи пігментні плями на шкірі, рекомендовано. А антоціани і інші пігменти – це антиоксиданти. Вони захищають наші клітки від розрушительного воздействия свободних радикалів і інших неблагоприятних факторів окружающей среди. Це дозволяє зберігати і підтримувати молодість. Чайні дерева вирощують майже в 40 країнах світу. Основні три країни – Китай, Індія та Шрі-Ланка. Чайні дерева подекуди можуть вирости до 15 метрів висоту. Чай збирають протягом року, в залежності від погодних умов. Вважається, що чай, зібраний вручну, якісніший і смачніший, ніж зібраний технікою. Ось такий він загадковий та ароматний світ чаю. Наталія Чинталян, Правда тут лайф. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, весь наш контент для вас цікавий. Обіцяємо вам, що буде далі ще цікавіше, тому обов'язково підпишіться на YouTube-канал «Правда тут». Ну і на нашому каналі, щоб не пропустити жодне нове відео, умикаємо дзвіночок, ставимо лайки, пишемо приємний коментар. We'll be right back.
Дякую.